несколько часов. А там есть постинное или посетительное число? Часовое позабавленное, а было позабавленное часовое. Ну так, не часовое, но... Там другое-то есть. А на Ливане есть, да, по лицензии. Это призупинение дни. Ну, могут разве там. Так, они не написали, чем поробим. Треба часто найти. Так. Ще якісь зауваження по шостому розділу? Пункту розділу. Якщо нам про цю зараз розділу, то нам треба розуміти, що можливо у вас якийсь був смачний обов'язків, згідно того, що можна робити, що не можна. Так от, можливо, коли ми будемо цей принцип визначати, з приводу гран-при зон, як ми це називаємо, протимчасово, то і механізм реалізації, так само сформовано тільки, от якщо ця зона є, то спосіб має бути контроль, здача, наприклад, цієї зброї, там, розпиляння і так далі, і так далі. Знову ж таки. Знову ж таки. Навіть якщо заклад не хоче, щоб він закрив. Простой пример пересечения на границе. Почему на таможенне сделать пункт временного хранения? Большая проблема. Едешь, ты стали сдать не будет. Чекайте, якщо ми вже кажемо про це, що у нас питання в іншому. Тому що у вас проблема. Приходить в іншому, розуміємо. Чому? Тому що ми маємо на меті, що закон має бути адекватним до законів, які існують в тих країнах, куди ви збираєтесь їхати. Тобто, якщо ми кажемо про такі речі, то має бути європейський паспорт. Ну, добре, це в Білорусі не ця. Європаспорт. А нас Бога вас ставить на тому, що повинні замечательно обрати до Європи. Це не предусловлює, не дійсно. Давайте ми з вами думаємо, що ми хорошо, свою зброю будемо намагатися максимально не залишати без себе. Хай вам буде краще з нами. Смотрите, якщо ми з цим питанням там закінчили, по гарантії, то у мене ще один питання є. У мене два питання було по всьому цьому. Это вот это забезпечение установления особого порядка судового розгляду. Ну, как бы идея мне понятна. Я не очень понимаю, опять же, в рамках сегодняшнего законодательства. Это имелось в виду суды присяжных. Так, суды присяжных. Имелось в виду суды присяжных. Это уже написано, что выключено судом присяжных. Ну как мы это реализуем? Ну, я просто у меня. Ну, русский юрист, там это вообще реализуемо? В реальной жизни. Или это из области научной фантазии. Это путь внесения сопутствующих соответствующих изменений в уголовно-процессуальный кодекс, который регламентирует эти вопросы. Слушайте, у нас есть институт. Но, звісно, він не в тому стані. Ну, він не в тому стані зараз, як він передбачався на реформування. Чи имеется в виду, что санкционировать именно оружие, потому что мы же подразумеваем, что человек будет самообороняться с оружием. И он автоматически станет виноватым. Да. У нас откуда взялся этот пункт? Потому что традиционно правоохранитель, прокурор, следователь, судья, человек с оружием в руках. Откуда взялся, все понятно. Может быть, если мы заранее понимаем, что оно нереализуемо, может быть, мы какой-то другой механизм придумаем. А чему нереализуемо? Ну, это наверное, самое основное для самообороны. Тобто це ключовий момент, на якому наполягають абсолютно всі. Тобто всім відомо, чи ти захищаєш себе, і собі дорожче, тому що потім тебе обов'язково в 95 випадках будуть засуджувати, ти отримуєш термін. 99, у нас знаючі люди. Давайте, ну якщо існує інститут суду присяжних? Так от він вже не існує. Ні, він існує, він документує. Єдине, що я чув, що в кримінальному процесі, в кримінальному кодексі він є. І є певні категорії справ, які відносяться вже зараз до компетенції, до розгляду судом присяжених. Просто справи перед застосуванням зброї, не виділення категорія чи компетенція. В реальній житті це не працює? Що не працює? Це бувший інститут народних засідань. Зараз це сроком. Зараз це превратилось в суд присяжних. Це бувший ще постсовєтський інститут народних засідань, який рассматривает суды, рассматривает дела, особо тяжких преступлений. Я пока вопрос снимаю, я Саша, изучу. Да, я в любом случае, я изучу вопрос. В любом случае, смотрите, формат, который мы заложили вот, вообще в создании закона, это формат общественного проекта. И мы сейчас хотим вот на старте назвать те декларативные причины. Возможно, это наша фантазия, но это смелая фантазия. Поскольку мы понимаем, что в нашей стране особенно, если отдать, значит, вот разбирательство о применении огнестрельного оружия, оно рискует, так сказать, силу субъективизма, нежелания государственной системы, мы
уничтожить, понимаешь, на самом первом этапе. Поэтому давайте мы сейчас не побоимся, вот, а уж как механизм, ну, для этого и есть сам проект, чтобы мы его оттачивали, распаривали, значит, я с вами абсолютно. Это поки мы ничего такого, что нам заважає, не значит, все зрозуміло. Треба щось вважати. Пане Владиславе, у вас був там дуже серйозне питання, було своє питання, того, що ми зараз вам пропонуємо. Нам потрібно визначити, якщо ми з цим це питання закриваємо, переходимо вже до наступного. Як би мовити, до майбутнього питання. Справляємося, закінчуємо операційне, переходимо до майбутнього. Ну я вже взагалі читав це, ну, приблизно 200-300 разів, я вже стерлося. Не стерлося, я просто... Я почти знаю, що хотів би, я зараз не готовий до подібного питання, що це робити. Чи воно чусно, чи воно так більше залишить. Десь посередині дає, всередині це у нас очає. А ми будемо з боку диспетчувати. Так от, я хотів би сказати ось що. Ми багато разів, коли проговорювали взагалі, і питань, до речі, журналістів завжди було багато. От в який спосіб ми хочемо побороти, наприклад, ті ж легкопродажні справки, які ми дуже убоюємось. Ті ж фальшиві значить, документи, які будуть, наприклад, свідчити про стрілкову підготовку там, або інші питання підготовленості людини до придбання зброї і так далі. Тут мені здається, що от остання сама ця формулювка, і треба нам якось підсилити трошки розширити. Бо ми написали створити механізм громадського контролю за діяльністю, системи ліцензування атестації власних зброї. А мені я от не готов прямо зараз сказати яку редакцію. Ну, я би взагалі хотів би сказати, що громадський контроль, і це наша інновація. От як би хотів побачити сам цей закон, що громадський контроль він має пронизувати ну, всі рівні закону. І, можливо, це не тільки наше питання ліцензування атестації власників зброї. Це в такій же мірі відноситься, наприклад, до підтримання там, в належному порядку тих же тірів, там, стрільбищ або щось. Тобто сфера використання можливості громадського контролю, вона має от, посилатись на, обі, на, да, на цим законом. Я переконаний в тому, от, це, ну, я не бачу іншого механізму. От, коли журналісти, на що я дуже люблю спілкуватися, я завжди кажу, що в тому числі і за зусилля засобів масової інформації. Ми маємо розуміти, що інакше ми не вирішимо це питання, і він буде промовлено. Ну, і ще, я думаю, що, може, в цьому ж пункті тоді слід обратити увагу на те, щоб... Ну, є така практика, що відповідальність за ну, всякі там нелегітимні дії, да, там, на видачу там, всяких цих справ, кліпових там, і так далі, да, що в випадку, якщо цей владелець оружия совершає, наприклад, преступление з цим оружием, совершается какое-то преступление, то ответственность распространяется не только на того человека, который непосредственно владел оружием, а и на всех тех людей, которые выдали ему соответствующие документы, провели с ним соответствующую стажировку, там он отстрелял там, в тире и так далее. То есть персональная ответственность пожизненная, да, то есть если вы кому-то выдали справку, что он умеет обращаться с пистолетом, да, то вы пожизненно отвечаете за то, что он умеет это делать. Это нереализуемо. Ответственность за фальсификацию данных, да? Нет, естественно, я имею в виду за фальсификацию, я может быть неправильно выразился, я имею в виду за фальсификацию, но я имею в виду, что, ну, как бы, эта ответственность, она наступит в случае, если там совершено какое-то преступление, то она наступит, ну, это как отягчающая... Ну, и сама. У нас, в принципе, это принцип выбора почему-то. Мы о нем говорили, о том, что как нового закона, что закон має передбачати підсилення відповідальності у разі виявлення порушень з боку Ну, іменно персонально, іменно как бы в бесконечном сроке, да? То есть, вот, ну, ну, или в том сроке, на какой срок вы выдали соответствующий документ. Прецедент оценки чьей-то ответственности возникнет в тот момент, когда где-то будет неправомерно использовано оружие, выяснится, что в целом человек... Ну вот я говорю про вот этот принцип, поэтому у него есть смысл в этот пункт тоже написать. Срок давности не может быть, конечно. Да, да. И, напевно, что мы кажем про ответственность в каких-то ключевых моментах, таких как... Это принципово на что? Медичная доля.
ну, и курсы стрелковой подготовки. Нет, ну много что, и курсы стрелковой подготовки, и методично-дневки, и периодическая аттестация. Много есть вопросов, которые необходимы. Відповідальності має бути такий, щоб не було бажання взяти 20 або 100 баксів. Тобто рівень має бути такий, щоб всі розуміли, що ні, друже, ти, вибач, давай краще проходь так, як треба. Бо я сидіти не хочу. Я ну, майже до такого доводу. Ну, я согласен, согласен. Ну, так можна зробити. Мені подобається підход Льоні, я думаю, що ж можна за 20 баксів купити ці держави. Ні, по романтику. Ну, такий пункт ми можемо сформулювати, як в Чорному, встановлення персональної відповідальності. Ми зараз не звучиться порушення обігу зброї. Так, вони так і є. Так, вони так і є. Вірніше, навіть створення інакшого механізму, зовсім інакшого механізму. От давай зупинимось на двох словах підвищення відповідальності. А в який спосіб от, я залишу? Бо, тобто ми принципово це сприймаємо, а от редакцію... Да, вот мы принципиально поговорили, давайте вы попробуйте подготовить редакцию к следующему заседанию. Если мы их там вот все моменты в поправках пройдемся, надо смысл всем понять. Да, до чего, да. Только пункт 6 мы будем по ходу работы дополнить. Он постоянно будет дополнен, потому что будет выникать питание постоянно. Но я за это разумею. Далее мы сидим. Что вы знаете? Ничего еще заважено, ничего нема. Ну, давайте так, спираючись на те, що, в принципі, всі дійшли до того, що ми дійсно не будемо це все викарбовувати на металі, і що у нас буде можливість постійно, ну, в розумних межах додавати щось, змінювати, редагувати, давайте тоді поставимо на голосування питання, чи ухвалюємо ми пункт 6, і, відповідно, чи ухвалюємо ми принципи та засади, на яких має бути побудований майбутній закон України про зброю. З урахуванням внесення тих правок, які ми сьогодні проговорили, які ми зафіксували. Я би навіть хотів би додати, що враховуючи, що це перше засідання редакційної ради, у нас всього поки що 9, то із урахуванням тих побажань і зауважень, які будуть висказані окремо, відсутні на сьогоднішньому засіданні, але ми їх обов'язково маємо врахувати, і вона ж не стоїть задача чисто механічна, як там, на засідання бюро комусь ставити треба, то значить є більшість, то й давай валити. Я думаю, що от, треба навіть цей протокол. І взагалі ми нікуди не спішимо зафіксувати. А по великому рахунку так і є. Так, тут варто зазначити, що це не тільки процес створення закону, це процес максимального публічного обговорення його. Можливість інформувати якомога більше аудиторії про те, що це відбувається в такому режимі. Дивіться, залучайтеся і допомагайте. Ну що, я ставлю на голосування питання, чи приймаємо ми принципи та засади, чи ухвалюємо ми їх. Ну, давайте проголосуємо. Ціло піднімаємо руки. Давайте ще раз я хотів би повторити. Ми їх приймаємо сьогодні за основу. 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 Це принципово, тому що ми будемо допрацьовувати. Я ще маю спитати, хто проти, хто утримався, друзі, тоді ми переходимо до наступної частини. До майбутнього. Ми трошки маємо сказати про те, що буде відбуватися далі. Ми підготуємо протокол по результатах сьогоднішнього засідання, який з'явиться на всіх профільних ресурсах, на ресурсах партнера, на нашому офіційному ресурсі сайту асоціації. Але ми просто закінчили позиції, які називаються принципи та засади. У нас наступний крок, я думаю, що вже з понеділка завтра, а може і завтра, зараз, колеги, якщо ми викладемо приблизну структуру майбутнього закону про зброю. Вона всім вам роздана, подивіться, будь ласка. Там є вигляд порівняльної таблиці у вас і вигляд самостійного документу. Це більш ніж дискусійне питання. Ми можемо зараз просто пройти, щоб зазначити якісь там кардинальні моменти. Тому що можна я візьму слово? Є дуже важливий момент, який ми повинні визначити. Ні, це не стосується самої структури закону. Дивіться, колеги. Я почитав
позиції, пропозиції, думки нашої спільноти на багатьох профільних ресурсах, дійсних чинних власників зброї. Думки щодо майбутнього закону розходяться не те, що діаметрально протилежно. Всі хочуть його бачити, всі хочуть мати зброю, але від повних консерваторів зброю тільки мені і моєму сусідові, умовно, до зброї всім, ну не на вагу, з реєстраційним порядком, але максимально велику кількість. Звичайно, будемо працювати над тим, що оптимально всіх влаштує. Але тут інший момент звідси випливає. Треба визначитися, яким ми хочемо заробити працю, знову ж таки, шкода нема, це дуже важливий момент. Яким ми будемо цей закон, яким ми собі його бачимо в майбутньому? Він буде революційний, тобто він буде враховувати найкращий передовий досвід всіх закордонних держав, де вони зброї вже давно регламентовані, і міняти докорінно нашу систему. Чи ми йдемо по шляху компромісів, коли ми використовуємо фактично чинну підзаконну нормативну базу, дещо її адаптувавши до сучасних реалій. Це дуже важливо. От у мене дуже проста точка зрения. Я вважаю, що можна написати максимально хороший, ідеальний, який ми...